інвестори банку «Аркада». 30 листопада о 9 годині 30 хвилин приходимо під офіс президента на масштабний мегамітинг. Даний мітинг буде вирішальним. Саме від вашої присутності залежить подальша доля наших об'єктів. Також буде проведено масштабний автомітинг. Ми вимагаємо публічного оголошення результатів аудиту, призначення нового забудовника та надання гарантій щодо будівництва без доплат. Півроку триває життя в нашому наметовому містечку. Ми давно маємо жити у власних квартирах. Виходимо в понеділок всі на мітинг. В об'єднані наша сила! В об'єднані наша сила!